Вітаю у файному ранку. Новини в студії Світлана Шумна. За добу у Тернополі народилося 26 дітей. В перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 11 немовлят. З них 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це повідомила чергова медсестра Мирослава Кулинич. В перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста народилося 15 дітей, 5 дівчаток і 10 хлопців. Про це нам розповіла акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, всі малюки здорові. Учора на водоймах Тернопільщини втопилося двоє людей. О 13:30 в селі Вербятин Бучицького району втопився чоловік 63-го року народження. Та у селі Снігорівка Лановецького району о 21-й годині втопився 26-річний юнак. Вчора в селі Байківці Тернопільського району виявили артснаряд 85-го калібру. Його знешкодили. Також артснаряд Другої світової війни 76-го калібру виявили у Теребовлі поблизу військової частини. Вчора поблизу села Лучка сталося ДТП. Автомобіль «Шкода», яким керував 19-річний мешканець села Сухостав, з'їхав в кювет. Водія госпіталізували з черепно-мозковою травмою у Теребовлянську центральну лікарню, повідомляє оперативний черговий Центру цивільного захисту Тернопільщини Владислав Горішний. Через заборгованість на гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть її у зв'язку з частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України», каже менеджер «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води з врахуванням графіка відключення котелень на ремонт. Зазначу, що на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомляли, що через заборгованість підприємству за послуги гарячої води і теплопостачання у 50 мільйонів гривень з 10 липня планували припинити централізоване постачання гарячої води. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Сьогодні в день християнського свята верховних апостолів Петра і Павла та відзначення Дня міста Чорткова на подвір'ї Катедрального собору у Чорткові планують встановити національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Під час встановлення рекорду учасники заходу виконуватимуть церковний гімн України «Боже великий єдиний». До уваги жителів та гостей міста Чорткова. Сьогодні перше у Чорткові встановлення рекорду України. Чортківська міська рада запрошує носителів імен Петро, Павло, Павліна, Павлина, Петра, Петрунеля взяти участь у встановленні рекорду України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Ми чекаємо на вас сьогодні, 12 липня, у день християнського свята верховних апостолів Петра і Павла і дня міста Чорткова. Початок реєстрації учасників о 10:00. Місце проведення – подвір'я Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла. Під час реєстрації усім учасникам встановлення рекорду України необхідно мати документ, що посвідчує особу.
Сьогодні Міжнародний день фотографа. До цього свята в арт-галереї «Бункер Музу» відбудеться фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту о 15-й. Виставку світлин переможців оголосять сьогодні ж о 20-й годині. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалось подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомо. Місць, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. Про ці події дивіться в наших випусках протягом дня. Зустрінемось о 8:30.